Друзі, всім привіт! Це огляд пропаганди на каналі The Interior. Знайомтесь, це Діана Панченко, огидна пропагандистка з України. До речі, з каналу News One. Пам'ятаєте, працювала на помийках Медведчука. І соромно мені зізнатись, мені здається, були десь знайомі з нею, але зараз вона живе в Росії, матушки, і знімає пропагандистські відео для свого конченого YouTube-каналу. До речі, YouTube-канал з накрученими переглядами, з накрученими лайками. І ось вона записала відео про російську мову. Ми зараз будемо розбирати фейки російської пропаганди на прикладі українки, на жаль, яка з Миколаєва, нагадаю, зараз працює на Кремль. Що вона там, кому там вилизує своєму папіку, там, куратору російському, я не знаю кому, але робить вона свою справу досить якби якісно, тому що записує ролики, там команда працює, студія дорога в неї. Зараз ми все шляпу будемо дивитися. Обіцяв я її не ображати, не називати різними словами, там, але от, ну, я переживаю, що в мене, на жаль, не вистачить сил цього робити. Тому от будемо, якби, буду робити, ну, як є. Якщо десь ображають, давайте так, це я не ображаю жінку, це я ображаю Діану Панченко. Все, поїхали. В нас огляд ролика абсолютно пропагандистського про російську мову в Україні. Блядь, я вже мені трішки нудить, але це такий мазохізм форма, щоб показати, як працює пропаганда. Давайте дивитися. Телеграм-каналі Панченко був создан. Так, це вона там рекламує Телеграм. І пока телевізіончики в Києві. Присіжує штани перед камерою, розказує, що в Донецьку я позвала актерів. До речі, можете подивитися епізод про Донецьк. Я робив огляд про те, що вона там робила. Абсолютно пропагандистська шляпа, чесно. І дивно, що ще люди є, які дивляться от цю почвару, і ще ж там таке, а може вона дійсно правду говорить? Для цього потрібно записувати такі ролики, щоб пояснювати. Молодий парень із-за війни. Так, парень, все, перемотаємо, це не цікаво. А з другої сторони, достатньо взрослий, щоб плакати. Одразу, бачите, вона так випадково, раз, така, типу, і алія ангела в пам'яті погибших дітей Донбасу. Давайте зафіксуємо, от вона одразу, от, знаєш, такий, вона так вкидає такі штампики, алія ангела, один з флагманів російської пропаганди. Давайте зафіксуємо, що ніяких бить загиблих дітей від обстрілів в Донецьку не було б, якби в 14-му році туди не зайшли Гіркін, Стрілков з російськими найманцями, з Моторолами, Гіви, з російськими командирами, з керівництвом з Москви, з кураторством з Москви, якби туди буки не заїхали, важка техніка, ніяких би загиблих дітей на Донбасі не було б. От це треба зафіксувати, все інше вже якби деталі. Якби Росія не почала військовий конфлікт на території України, діти б не гинули. От треба це запам'ятати і, ну, зрозуміти. Це база просто. Ох. Такі слова підтримки мене по-настоящему вдохновляють. Так, все бачите, заставка на фоні, бачите, що тут у нас? Зруйнований Київ, Беркут, все там, трошняк. Люди кричать, плачуть, ну, в Києві біда. Губки бантиком, Діана, красотка. Шевченко, Гоголь, Пушкін. Бляхом. Дайте ми зараз маємо зафіксувати. Дивіться, що в нас тут? Пушкін повісився. Бляхом, певно, що заборонили російську розмовляти. Шевченко такий задоволений стоїть. І Гоголь ахірєв. Що робить? Я ж якби і Пушкіна люблю, і Шевченка люблю. Бляха, хто знімав? Що вона мала цим на увазі? Капець. Давайте дивитися. Недавно Зеленський определив статус англійського язика як одного із язиків міжнародного общення в Україні. Ініціатива похвальна, чим більше чоловік знає язиків, тим краще. Вона могла б, до речі, процитувати Тараса Шевченка. Скільки людина знає мов, стільки вона і людина. Але, ну, навіщо? Навіщо цитувати українських класиків? Української літератури не існує, як і української мови, як і взагалі України. Це те, що нам, те, що вони там, пропагандисти, доносять і своїм глядачам, і, до речі, і українцям також. Ну, є одно «но». Ага. Якщо б ви не запрещали російський язик, я как человек, который побеждал на многих олимпиадах и знающий украинский язык лучше, чем русский, могу ответственно заявить, в Украине не знают ни английского, ни украинского. И единственный язык общения, который все нормально знают и могут на нем говорить, это русский язык. Бляха, як вона неприємно це говорить. Русский язык своїми губами величезними, вона кажуть русский язык. Як це неприємно звучить, вибачте, знову ж таки, до речі, хочу зауважити, кожна дівчина має право собі там збільшувати губи, там вилиці, там груди збі. Це не має відношення зараз до Діани Панченко. Те, що вона огидна пропагандистка, це якби не має відношення до її зовнішності. Прошу це розділяти. Те, що вона срана жаба, яка просуває російські наративи, і через неї гинуть українці, це одне, якби, от про що я зараз кажу, не про губи там і зовнішність людини, щоб це не бодішеймінг.
Вона зараз каже, її єдиний язик в Україні – це русський язик. Тобто вона одразу, прям впевнено, це заявляє. А давайте ми тепер зараз подивимось, що в нас тут з українською мовою в Україні. Заходимо в Вікіпедію і читаємо. Дивіться, історія, зрозуміло, тут є про те, що українську мову знищували. Це все очевидно, зрозуміло. А от ми зайдемо, дивіться, подивимось. 2005 рік. 2005. Це було, вибачте, хер зна коли. Да? 18 років тому. Опитування центру Розумкова. Це чи нам здається, хто в нас, якби і регіонали були, все якби все як любила Діана, тоді було в Україні. Ющенко тоді був, правда, президентом, це не подобалось Діанці, а все інше було, от як вони люблять. Так от, тоді українську мову вважали рідною лише 64% населення. І це лише вона каже. Тобто, це українська мова рідна, російська 34%. Зрозуміло, що цифри зараз дуже змінилися. Ми їх пізніше покажемо. Тобто, до чого веду? Українська мова і завжди була українською. Для більшості українців, так, в деяких регіонах, в Криму, в Донецьку, Луганську, менше людей розмовляли українською. Але українська завжди українська, ну, це наша мова. Це брехня про те, що всі вважають російську мову своєю рідною. Ну, це абсолютно брехня. Ну, немає, дивіться. Дослідження 19 березня 2012 року, да? Дивіться, в 2012 році рідну українську вважали 57%. У 22-му 76%. А російську мову у 12-му році вважали рідною 42%, зараз 20%. Тобто, ви розумієте, да? Російська мова вниз, українська, ну це логічно, думаю, що це все абсолютно помічають. Тобто, ну це абсолютно брехня про те, що, ну дивіться, 2001 рік, увага, опитування, всеукраїнське перепис населення 2001 року. Українці становлять 77% України. А українську мову визнали рідною з цих 77, 67%. Тобто все одно переважна більшість вважають українську рідною. Тобто, ну, одразу фейк про те, що в нас тут тільки російська, українську, англійську ніхто не знає. На грамотному українському в Україні говорять кілька сот тисяч чоловік. На англійському, звісно ж, менше. Одразу, давайте будемо по цифрах. Давайте, дивіться. Несколько сот тисяч чек на 40 мільйонів, несколько сот тисяч, 4 мільйони – це 10%, 400 тисяч – це 1%. Ну, от хай несколько сот тисяч, чи 400, да, візьмо. Це 1%. Тобто вона каже, що 1% людей в Україні розмовляють нормальною українською мовою. Ну, це абсолютно, ну, абсолютно нісенітниця. Отаке красиве слово. Нісенітниця. Англійською ще менше. Тобто, вона каже, що 1% українців вміють розмовляти українською. Ну, бляха, ну, Діан, ти хоча б там трішки, якби якісь цифри обрала б, хоч які б складно було перевірити. Ну, не про 1%. 67%, а зараз, якщо не помиляюсь, зараз, давайте подивимося, скільки зараз нас вважають українською своєю рідною і розмовляють українською. Я думаю, там під 80. Тобто 80% і 1%. Це, мені здається, досить різні речі. Тепер про англійську. Вона каже, що менше, а англійську ще менше. Тобто 0,5%. Дивимось. Статистика. Читаємо. Так, це реклама якоїсь там школи, але сам факт, що це статистичні дані. 51% українців зазначили, що мають деякі знання з англійської мови. А от дивіться, 23% можуть читати, писати, спілкуватися цією мовою на побутовому рівні англійською. Тобто менше 1%, там, типу 0,5, і 23%. Мені здається, це величезна різниця. І англійську у нас люди знають, слава Богу, нехай не так круто, як хотілося, але все одно, ну 23, чверть українців можуть прочитати англійську, щось там поговорити на побутовому рівні, спитати «How are you?» там, і відповісти «I'm fine» в крайньому випадку. Бляха, ну просто, це розбивається отак всі ці файли, отак, просто заходиш в інтернет і читаєш просто опитування, статистику. Ну але ж і глядачі, вони ж вірять. Все остальное – це просто плохой суржик. Вона, бачите, як вона просто плохой сюжик. Вона так, ну, оце і ставлення до українців. Все остальне, тобто 99% українців просто плохой сюжик. Ось така херня, Діанка. Математика, з якою неприємно соглашатися. Неприємно соглашатися. Обична математика, при чому вона бачить, вона стоїть красиво, значить, триває смартфон, жодного посилання, жодного дослідження. Вона просто це каже. Вона просто їй так хочеться, щоб так було. Вона хоче, щоб так було, щоб не було ніякої української, щоб 1% була українська, а все інше була русський язик. Основний язик в Україні до сих пор русский. Плохой русский. Ісковерканий русский. Когда кто-то пытается что-то в Украине уничтожить, а именно русский язык, это похоже на самоубийство. Потому что они уничтожают сами себя.
Фух, развлекала меня заставка такая сильная. Я внимательно слежу за украинским инфополем, отсматриваю много интервью. Вы знаете... Сподіваюсь, ты это також подивишься. В Украине многие пытаются переходить на украинский, да, именно пытаются. Кто-то потому что модно, а кто-то, чтоб не получить по шапке и не стать жертвой хейтеров. Я посмотрела интервью популярной телеведущей Ефросинина и певицы Насти Каменских. Ефросинина, сестра которой Лиза Ющенко тусит сейчас в Москве, кстати, сама стала жертвой такого хейта. Оце от з таких... Так, ну Петрова не будемо коментувати. І в результаті перейшла на український. Ну що оце ви виглядите, як смерть? Один мій парень. Дивіться, як це робиться. Ну, я ж журналіст, я знаю. Вона просто бере і вириває з контексту якусь фразу Ефросинини, де вона там... погано розмовляє українською і показує, от дивіться, як Ефросинина. Ефросинина нормально розмовляє українською. Так, десь там помиляється, але це нормально. Переходити на українську – це нормально. Помилятися – це нормально. Ну, тобто немає нічого страшного. Вирватися з контексту і використовувати це в рамках своєї пропаганди, як робить оця почвара, жаба Діана Панченко – це ненормально. Написав. Ну, ми смерті бачимо тут дуже багато. Я б знайшла, як своєму фоловеру об'ясніть, що то за херня. А напишіть, херня. До речі. І тепер, вместо того, щоб доносити якісь мислі, умні, не дуже, люди просто кривляються. Як, наприклад, ці баришні. Смисла нет, є самолюбування. Барышні. Взагалі, от, я, знаєш, що зрозумів? Янчик, що знаєш, що зрозумів? Що мені взагалі от, дратує зараз ці всі вирази. Барышня, там, барышня. Це, знаєш, таке русське. Може, я від цього просто відвик вже, і слава Богу, і мої діти не будуть знати. Вони вміють, вони, зараз для Діани, якщо вона дивиться. Диви, мої діти, вони розмовляють українською, вони чудово розуміють російську, до речі. Ну, так сталося. Розмовляли і вдома також іноді російською. А ну, зараз ні. Вони чудово розмовляють, в них вільна французька, в них вільна англійська. І, тобто, серед усього цього російська на останньому місці, ви розумієте? Французька, англійська, українська. Ось хто такі наші діти. Тому от коли ти чуєте баришня, нахер, ми це, блядь, викинули з нашого життя, і слава тобі, Боже. Я пройшла, я вже дійшла. Оце я пройшла. Про процес я був. Конечно. Давай тоді поговоримо. Боже, так хочеться всього багато сказати, знаєш. Ні, друзі, я не хочу сказати, що український язик какой-то не такой. Хочеш? Взагалі весь її ролик саме про це, друзі. Це от вона, весь цей ролик, вона вже розповідає, що там 1% лише знають українську, все інше це суржик. І потім вона каже, ні, я не хочу сказати, що якось не такой, я взагалі у мене, я олімпіади на українському лучше писала, у мене український лучше, чим русський, між прочим, хоч я баришня. Ось що вона хоче сказати. Более того, як я говорила, я його сама знаю лучше, чим русський. Да, блядь, я забув. Которого у мене в школі даже не було. Я дуже добре знаю, у чому відмінність між штучкою... Перейшла на українську, чули? Я дуже добре знаю. ...українською і природньою органічною мовою. А в цьому випуску я попитаюся роз... А в чому різниця між штучною українською і природною органічною? В чому? Вона ж сказала, я добре знаю, а в чому? Мені просто самому цікаво. Як ви думаєте, в чому? В мене яка штучна, чи природна, чи органічна? Братцы, почему язык стал раздор? Почему? Вы чуете, бляха? Я просто... Ага, как неприемно ее слухать. И попытаюсь доказать, что насильственное насаждение украинского еще может аукнуться ментальными проблемами. Потому что за всей этой формой мы окончательно потеряли содержание. Ментальными проблемами. Но сначала подпишитесь на канал. Не, не треба. Не подписывайтесь. И в комментариях Наставка. Напишите вашу любимую песню на украинском языке. Блять, вона попросила напишіть любимую песню на украинском языке. От почвара яка. Ти розумієш, яка манипуляторка срана? Напишіть улюблену пісню на українському языке. Батько наш Бандера, Україна мати. Але я писати цього не буду. Интересно. Поїхали. Знову пішла. Еще в 2021-м, за год до войны, более 65% украинцев использовали русский для повседневного общения. Брехня. Брехня абсолютно. Переходимо, дивимось. Українська мова, давайте дивитися, в Україні опитування. Поїхали. За рік кількість україномовних зросла до 71%. 21 рік. Да, дивимось. Отже, частка громадян, які користувалися українською мовою повсякденному житті, зросла до 71% порівняно з 21 роком. Ось вона, дивіться, вона показує, типу, 21 рік, 65% спілкуються російською. Її дані, не знаю звідки. А тепер ми читаємо.
64% використовують українську мову в повсякденному житті в Україні, 21 рік. Тобто зовсім вона просто не те, що вона просто бере цю цифру, 65, да? Вона взяла 65%, а тут 64%. І просто каже, що такі є дані. Які дані, блядь? Ну знайдіть такі дані, що 65% українців спілкувалися у 21-му році російською в Україні. Ну фейк. Вона просто дає картинку, цифру. Ну зайдіть, подивіться, є в нас Центр Розумкова. Центр Розумкова, хто проводив ці дослідження. В них там є вибірка, в них є там статистичні дані. Ви можете все це перевірити на їхньому сайті. Ну, бляха, ну просто пройдіть і перевірте. Блять, вона просто бреше відверто. Травлі по языковому принципу займалися різного роду фріки, такі як Ніцо і Фаріон. Бачить перед собою якогось ну, Фаріон легко використовувати в пропаганді, тому я навіть якби не буду коментувати це. Вчити з допомогою свого маленького кулачка української мови. Не підтримували таку травлю не тільки прості люди, но й звісні лісі. Лабаду показали. Лабада, до речі, нормально українською спілкується. І Макс Барських. Так що давайте, Діаночка, не використовує ще зірок туди притягувати до себе артистів. І вони і так вигрібають нормально, і без тебе тут. Всякі, що там, президенти. І навіть сам Гордон. Політики, президенти. Янчик, ти чув, на яка ієрархія? Політики, президенти. И даже сам Гордон. Да мы не должны выжигать тех, кто говорит на русском. Это супербосс. Мы не имеем права. Ну просто. Просто это неправильно. Они же украинцы, в конце концов, они украинцы. З кожним годом правило... Слухайте, так, ну, це така тупа маніпуляція. В нас можна розмовляти українською. Все це чудово російською, вибачте. От, Ян, ти зі мною можеш російською говорити? Скажи мені щось російською. Баришня, скажи баришня. Класне слово. Закри ротяку, не смій зі мною розмовляти українською. Ви думаєте, ми так спілкуємося? Ні, якщо Ян зі мною російською, я можу з ним російською розмовляти. Ніхто не забороняє. Розмовляй скільки хочеш. Ну, що це за херня про те, що... Нас тут забороняють українську, російську. Люди не хочуть розмовляти цією гівномовою. Це факт. Але забороняти ні. На державному рівні, будь ласка, так це відбувалося і до війни. Скачались, а процент русского в эфире неумолимо приближался к нулю. Слава Богу. И даже еще тогда, когда по закону я могла вести эфиры на русском языке, мне не давали этого делать. Як огидно звучить це від Діани, яка українську знає краще, ніж російську, за її твердженням. Що зафіксувати поліцію і всі органи влади в цій країні, що ведуча телеканалу NewsOne відмовилася виконувати рішення Конституційного суду. Обов'язкове для всіх громадян України. Пані Ларисо, виводити людей в оману. Нема такого рішення. Почитай. Я поаплодирую, звісно. Скажу, що в принципі... Я єдине у цьому відео, я насправді жалкую, що не арештували тоді Діану Панченко, і вона змогла звалити в Росію на болото. Іначе назвати її не можу. Паралельно нам говорили, мол, ніхто не запрещає говорити на русском. Хто говорив? Мені от цікаво, паралельно нам говорили. Нам – це кому? І второй вопрос – хто? Ну, якщо я журналіст, якщо я був колегою, пу, блядь, як звучить страшно, цієї жінки, то хто нам говорив, мені тільки хто? Керівництво країни чи хто? Хто на русскому розрішалось тільки мовчати? Україна – це красиве, велике государство, в якому живуть люди, які розмовляють українською, угорською мовою, в тому числі і на русскому язикі. І я хочу, щоб вони знали правду. Правду о том, що це... Подождіть, ну, Савік, извините. Опять на личності. Савік, давайте так. Пиздити Шуфрича – це нормально. Тобто в цьому немає ніяких, якби, ну, давайте зафіксуємо. Це, ну, це не скандал навіть. Це, якби, ну, частина української культури сучасної. Така субкультура, пиздани Шуфрича. Тому оце такі кадри я прошу, якби, не використовувати як пропаганду. І все це час з 14-го на Донбасі продовжалась війна. Умирали люди. І Порошенко, а потім і Зеленський із года в год лицемерили. Что Донбас будет украинским, что Украина его вернет. Чіткий сигнал всім нашим співвітчизникам на окупованих Росією території. Україна повернеться до вас, а ви абсолютно до України. Тут я погоджуюсь. Всі вони вернуться к себе домой. Це правда. Вопрос времени. І
при этом проводили жесткую политику украинизации, которую на Донбассе воспринимали как страшилку. Здесь... Так ее воспринимали как страшилку завдяки таким почварам, как ты, Диана. Які цією самою українською мовою лякають, не, ніхто не розмовляє, тільки є суржик, російську забороняє. Бляха, от через таких, як ти, блядь, стався 14-й рік. Я просто, я, ну, для неї, звичайно, закрита назавжди Україна. А якщо вона буде відкрита для неї, то тільки, щоб вона спостерігалась з Лук'янівського СІЗО через так грати. От єдиний варіант, коли от ця жінка зможе побачити Київ. От я в цьому впевнений. Всей российской пропаганды не нужно. Продолжили дело своих культурных отцов-большевиков, которых они же и ненавидят. Что найкраще убивати мовою? Что если бы Украина вся в один прекрасный день заговорила бы украинскую, Путин бы сдох. А что неправда? Что неправда, реально. У деда стався точно инфаркт бы, от клянусь вам. Можемо спробувати. Давайте всі в один момент якось заговоримо українською і перевіримо, що буде. І з Діаною, і з Путіним. Запрещають русский язык, аргументируя это тем, что из-за него началась война. Действительно, еще до 24 февраля в своем письме Путин говорил о защите русскоязычных. Да. Получается, если истребить русский и русскоязычных, то и защищать Россию будет некого. Блядь, блядь, фу. Вы чуете, как она, чуете, что она каже? Типу, Путін вирішив захищати русскоязичних, і тому українці вирішили знищити всіх русскоязичних, щоб нас не захищати, ну, щоб їх не захищати. Ви чуєте, як вона маніпулює? Це просто кабзда. Ну, зрозуміло, це не в її там курячому мозку це формується. Там працює багато людей на цьому каналі, але, ну, сам факт, що вони це, блядь, доносять. Шах і мат. Признаюсь, раніше я не до кінця розуміла, наскільки це важливий, чувствительний вопрос. У меня был знакомый, коренной киевлянин. Коренной киевлянин. Советской интеллигенции. Я все не могла понять, почему его так раздражала украинская речь в Киеве. Дивіться, ну це знов-таки. Ну вона, слухайте, я зараз можу вигадати, що в мене був знайомий, який, не знаю, жахав Діану Панченко і платив їй $200 на тиждень за це. Ну, типу, така історія. Типу, бляха, в мене їй був знайомий, коренной киевлянин, який... Всегда его раздражали русские, украиноязычные в Киеве. Ну, бляха, ну, это абсолютно, ну, трындеж, пиздеж, блядь. Ну, так, такие покидьки есть, але, ну, до чего тут какие-то выгодные персонажи, блядь? Ты говорил, не понимаешь, они все лицемеры. Говорил он так о русскоязычных, которые перешли на украинский, следуя моде. Вы таки знаете, они говорят с таким трудом, что нельзя понять смысла. Нарочито коверкают язык на львовский манер, что, кстати, далеко от нормы, все эти «та-було» и так далее. Бачите, с какой она ненавистью это говорит? «Та-було». Вы бачите, с какой ненавистью? То есть это в ней, я думал, что это тупо она за бабки, но у меня ощущение, что это она щиро это говорит. То есть плюс бабки, плюс щиро, это взагалі такий джекпот. И бабки, и щиро. Ты выгадала, меня так не могла редакторка подставить. Они говорят односложными предложениями, может даже показаться, что это не носитель языка, а человек, который, например, копирует Трампа. Люди, а на самом деле... Абу особи... Многие мои... Дивно, что они не показали, что Зеленский наркоман, чтобы он так робив. И они, а еще Зеленский наркоман. Ну так, вскользь, знаешь, закинуть. Абсолютно вирвані з контексту фрази. Зеленський чудово розмовляє українською. Якому я нанімаю дітям преподавателі по-українському, говорять, не нужен нам язик агресора. Ви скажете, ну і що тут плохого? Благодаря Путіну українська ідентичність наконец сформувалася окончательно. Ну давайте чесно, це все опять із опери «На зло москалям». Если сейчас так все, этого я не буду смотреть. Почему, например, скандинавы от рождения знают английский? За отсутствие профильных переводчиков. Русские по умолчанию говорят на языке ООН. Языке, на котором говорит 250 миллионов человек. А 250?
И на этот язык є средства, желание, фінанси перевести всі книги мира. Так, вона починає говорити про те, що російська мова якби важлива, 250 мільйонів, і є бабки все видавати російською. Так, бабки в них там є, ми бачили кількість ракет. 300 мільйонів на день доларів витрачають вони на ракети. Гроші є, на книги вже немає, але гроші є в них, це точно. І вона тут зараз починає про російський язик ООН. Це ми знову ж таки говоримо про те, що Росію... Єдиний шанс якось донести їм – це виключити їх з усього абсолютно. Щоб вони реально сиділи там. Це Діана Панченко, яка зараз записує це відео на камери Sony японські, мікрофон Sennheiser німецький, вдягнута. Вдягнута, я думаю, вона, там, можливо, якусь там Зару іспанську. В неї там якісь прикраси, можливо, італійські або французькі. Айфон тримає в руках американський і продовжує розповідати про великий русский язик. Ви розумієте, що у нас от на русский деньги є? В них є тільки гроші на ракети. Вони сруть, блядь, в дірки на вулиці в Улан-Удэ. На що в них є гроші? Также цель руководства. И так было всю дорогу. Научная література переводится, художественная переводится. Так, зрозуміло тут вона. Их языки локальные. Как-то не хватит ресурсов китайский, русский и французский. Поразительно, но іспанського і арабського здесь нет. Вона розповідає, що арабський, іспанський менше, да, розповсюдження, ніж російський. Скільки вона сказала? 250 мільйонів людей, да, говорить. Дивимось, скільки людей говорить іспанську. 548 мільйонів. Відчуваєте, да, 240 і 548. В 2,5 рази більше людей у світі говорять іспанською. Але вона каже, що російська важливіша. Ну, що тут? Окей. Це теж язики, які являються офіційними в десятках стран. Поэтому смешно, когда украинцы так настойчиво отказываются от русского, как и от языка знаний. Ведь для нашего пространства это куда более научный язык, чем любой локальный. Татары, башкиры и прочие народности знают русский, потому что это выход так, и общение. Где они есть, то и учат. А украинцы где собираются зарабатывать деньги на украинском? Непонятно. В Украине ты, дура, блядь, в Украине. Нет такого количества книг, научных литературы. Стоп, вона типу натякає, що вчить російську, щоб заробляти потім гроші російською, там, ну, на этот, растербайтерами в Росію їздить. Блять. Так, все. Про телепередач і бізнесу на українському. І головне, не буде. Так що стоп, ще раз. Непонятно. А ну. Нет такого количества книг, научной литературы, телепередач і бізнесу на українському. І головне, не буде. Все, стоп, тут ми закінчуємо, все, я хотів, ще, все, я стопую, запис закінчено. Дивіться, далі навіть не хочу розглядати, настільки ми якби одразу по фактах пройшлися, зруйнували тези пропаганди про те, що української немає, але от зараз її думка остання, вона надзвичайно важлива, вона каже, що не буде ніякої російської, української літератури, не буде програм, не буде контенту. Я зараз звертаюсь до всіх креаторів, які зараз створюють контент в Ютубі, в Телеграмі, в Інстаграмі, в Тіктоку, до всіх українських видавців. Ми будемо створювати ще більше контенту, ми будемо видавати книжки, ми будемо їх купувати, ми будемо робити програми на YouTube, на українському телебаченні. Українські тіктокери, українські стрімери в Twitch виходять на перші місця, український YouTube-канал набирають мільйони переглядів. Ми маємо робити все, щоб такі жаби, як Діана Панченко, могли, от, могли як мінімум це побачити, а як максимум, щоб вони не могли навіть на подібні речі розкривати свій рот про те, що ніколи не буде. Буде. Українського буде більше, більше, більше і більше. І ми для цього все будемо робити. Тому підтримуйте український контент. Там ще можна було дивитися, і ми б ще там пообсирали Підяну і роз'їбали б її по фактах. Але я просто, ну, ми зараз витратимо ще на це годину, я не хочу на це витрачати час. Як би зрозуміло, ви зрозуміли, що це абсолютно відверта пропаганда, фейкова, брехлива на 100%. Просто на 100%. Тому підтримуйте українське, поставте лайк цьому відео і не знімайте роботу ППО, донатьте на Збройні Сили України, будьте котиками, не будьте жабами, як Діана. Все, всім гарного дня. Слава Україні!